Ольга Василевська – волонтерка Хмельницької міської громадської організації «Врятуй життя». Саме вона стала ініціатором акції зі збору грошей. У нас є притулок на вулиці Дейгіна, 5, це Дубово. Там утримується 71 собака, які знаходяться на балансі наших містян, які допомагають благодійними внесками, своїми руками, працею своєю. Коштів не вистачає, собаки постійно кожен день хочуть їсти, їх потрібно лікувати. Я хочу донести до людей те, що ми відповідальні за тих тварин, які живуть поряд. У Хмельницькому 13-й день триває благодійна акція «Рятуймо разом», головна мета якої – допомогти безпритульним собакам. Сьогодні до акції приєдналися учні Хмельницької школи номер 28. Я вирішила допомагати бездомним тваринам, не дивлячись, навіть якщо це собака чи кіт, тому що вони не можуть попросити допомоги, і вони дуже цього потребують. Вірю, що більшість наших людей допоможуть бездомним тваринам. Я вважаю, що це акція, яка дає надію цим тваринам, да, допомога тваринам. Це відроджує нас людей. Ту цінність, яку ми повинні нести, не тільки один до одного для людей, а також для братів наших менших тварин. Вважаю, що ці люди роблять правильне діло. Я вирішив допомогти, тому що я вважаю, що ці люди роблять правильну справу, так як у наш час мало хто може присвятити свій час і свої сили на добрі справи. Я вважаю, що ми повинні підтримувати такі акції, і все, що відбувається з добрих намірів, повинно у суспільстві якось об'єднувати один одного. Об'єднати друг друга. Закликаю всіх громадян до того, щоб долучилися до даної акції, до підтримки безпритульних тварин, хто чим може, можливо, коштами, можливо, продуктами, можливо, навіть взяти тваринку додому, це теж допомога. І таким чином ми усі разом, об'єднавшись, вирішимо цю проблему. Зібрані під час акції гроші витратять на корм і ліки для собак. Ірина Хижа, Володимир Паламар, новини, Поділля Центр.